На зустрічі в Міністерстві охорони здоров'я ми обговорювали питання фінансування з боку Національної служби здоров'я України наших медичних закладів за програмою медичних гарантій. Особливістю цього року було те, що досить пізно були укладені договори за пакетами медичних послуг з Національною службою здоров'я України, що спричинило певну затримку у виплаті заробітних плат для медичних працівників усіх без виключення закладів охорони здоров'я. Сьогодні ми обговорювали це питання. Нам було обіцяно, що наразі напрацьовується нова автоматизована система, яка буде більш швидко обробляти масиви даних, що подаються лікарнями, для того, щоб потім здійснювати оплату за надані послуги за проліковані випадки. Крім того, зараз обговорюється питання укладення цих договорів терміном на 3 роки. Це також пришвидшить входження в новий бюджетний період і зробить так, що не буде таких затримок у виплаті заробітних плат. Говорили також про подальшу долю монопрофільних лікарень, поліклінічних відділень і тих лікарень, які можуть бути неспроможними виплачувати підвищену заробітну плату, яка наразі встановлена на рівні 20 тисяч для лікаря і 13,5 тисяч для медичних сестер. Говорили про те, що в перспективі, можливо, такі лікарні необхідно приєднувати до потужних багатопрофільних лікарень, і це захистить працівників, які там працюють, і полегшить адміністрування цих лікарень, і надання медичних послуг також буде покращено. Тому будемо думати над тим, як уже впроваджувати в себе на рівні області, на рівні міста ці рекомендації, тому що наразі це дуже актуальні питання, вони назріли і потребують вирішення от на рівні вже держави. Говорили також про те, як будуть далі існувати заклади сільської медицини, як будуть фінансуватися вони. Отримали рекомендації, що необхідно зробити на місцях, які поради засновникам та власникам ми можемо дати як депутати місцевих рад. Говорили про створення спостережних рад для медичних підприємств та обговорювали інші нагальні питання, що потребують вирішення. Зустріч виявилася конструктивною, успішною. Ми отримали відповіді на ті нагальні питання, які турбують медичну спільноту і громади наші. Сподіваємося, що найближчим часом ці питання будуть уже вирішені позитивним чином.